Дякуємо. Олександр Володимирович, скажіть, ви як екс-міністр юстиції, які бачите юридичні перспективи такого звернення такої справи від Росії в ЄСПЛ? Якими юридичними наслідками, в принципі, це може закінчитися для України? Ну, десь воно дуже дивно взагалі виглядає, вся ця заява, все це їхнє звернення, але все-таки ми не можемо... Маємо враховувати і позитивний, і негативний сценарій. Так, абсолютно. Ну, найперше, звичайно, ми будемо чекати рішення ЄСПЛ щодо прийнятності, що з цього починається вся процедура. І зрозуміло, що регламент роботи ЄСПЛ, він передбачає такі звернення. І коли я познайомився з переліком питань, які подаються, там є питання, які ЄСПЛ може розглядати, оскільки воно торкається в порушенні прав людини. По суті своїй далі, ну там, звичайно, більшість питань має такий прикладний пропагандистський характер. І це ну, буде використовуватися, очевидно, в міжнародній політиці, популяризації погляду Російської Федерації на події в Україні і на час після анексії Криму. Що відбувається на контрольованих територіях, які багато в чому, скажімо так, сьогодні залежать від Російської Федерації, які не контролюються центральним українським урядом в межах України. Тому там набагато більше, звичайно, пропагандивних речей, але там є деякі пункти, які, з моєї точки зору, можуть, в принципі, бути взяті як такі, що підлягають. Це які, до прикладу? Це може бути про Північно-Крим, про прикриття Північно-Кримського каналу, до прикладу? Про постачання води? Сумніваюся, оскільки в даному випадку буде, ну, скажімо так, нестиковка російської позиції в тому, що Крим сьогодні Російська Федерація вважає своєю територією, і Україна при такому статусі не може мати відповідальності за те, що відбувається на її території. Це перше. А друге, це якщо є факт анексії, то держава, яка це зробила, вона несе відповідальність за те, що відбувається. І все решта, будь-які постачання енергетичні, там, природних ресурсів, вона зобов'язана це вирішувати. Тут не може, я не бачу юридичних підстав для того, щоб це, ну, суд ухвалив рішення негайно, причому так, як там пишеться, щоб відкрити канал. Але от те, що стосується загибелі мирних жителів, людей, чи то Київ, чи то Одеса, можливо, навіть те, що стосується Донбасу, там, де мирні мешканці, житлові будинки, це, в принципі, теоретично суд може взяти до розгляду.